Вітаємо, друзі! Поруч зі мною директор кооперативу «Павік» Гуслі Юрій Михайлович та адміністратор спілки пасічників Черкащини Ігор Тарануха. Підводимо підсумки виставки бджільництва, яка пройшла 26 жовтня у Черкасах. Як вона пройшла? Поділіться враженнями. Ну, на мою думку, із моїх спостережень, пройшло все на найвищому рівні. Практично жодна людина не висловила ніяких претензій. От, люди були задоволені, і саме головне, що були задоволені учасники. Тобто отримали певний прибуток із своїх продаж і обіцяли продовжити цю традицію. Це й нам дуже сподобалося, як організаторам, і ми плануємо ввести ці виставки вже в традицію в нашій Черкаській області. Які враження у спілки пасічників? Спілка пасічників приймала активну участь в організації. І коли ми були на локації в п'ятницю, у нас вже було відчуття, що буде гарна виставка. А в суботу ми отримали максимальне задоволення. От, погляди в людей, от відношення от цього всього дійства. Тому що було дуже багато відвідувачів. Про себе можу сказати, що я не очікував такої кількості відвідувачів, якщо говорити вже прямо про це. Але дякуючи команді, яка працювала над організацією і взагалі над всім цим, в тому числі і команді спілки пасічників Черкащини, все пройшло доволі гладко, на найвищому рівні, можна сказати. Те, що я чув по відгуках людей, то також можу підтвердити, що всі були задоволені. Єдине незадоволення могло бути те, що місця, як знову виявилось, замало. Тому що для нас це тільки друга виставка, яку ми проводимо в Черкасах такого масштабу. І кожний раз ми збільшуємо кількість відвідувачів до того стану, що вони не поміщаються. Але це приємно. Будемо працювати. Можна проаналізувати і наступні виставки. Так. Але я пам'ятаю виставки в Харкові, де було до 7 000 відвідувачів. Нам є до чого ще прямувати, є до чого рухатись вперед. Чи всі учасники приїхали, які планували, чи може навіть більше? На жаль, не всі. І з різних причин не змогли. Проти минулої виставки, яка була зимою, приїхало десь на 10 учасників менше, але зате з'явились нові люди з новими товарами, і це приємно, що люди нас підтримали. Які у вас плани, Юрій Михайлович, на майбутнє? Чи будуть виставки? Плани на майбутнє — у нас пережити зиму. От якщо ці плани здійсняться, значить виставки будуть продовжуватися, а ми будемо далі поширювати нашу традицію, наші починання у цьому напрямку. Зараз ми знайшли людей, які сприяють нам, які надають приміщення для проведення виставок. І також задоволені від такого нашого починання. І надіємося, що це ввести в традицію дійсно. Добре. Ігоре, до вас запитання. Був семінар. Чи вдалося у вас якийсь відгук отримати від тих людей, які виходили з семінару і ділилися своїми враженнями? Ну, прямого відгуку не вдалося, тому що вже всі були в собі. Але я встиг сьогодні зранку, так як нам додали годину життя, переглянути відео з семінару. І, скажімо, для себе, те, що я не встиг побачити вживу, я переглянув, я дуже задоволений семінаром. Теми, спікери, коротко, ясно. Найбільше мені, звичайно, сподобалося, незвичайно, виступ Юрія Михайловича дуже сподобався. Потім, Юрій Михайлович, хто, на вашу думку, вам сподобався? Ми можемо зразу запитати, поки він тут. На мою думку, і дід Василь Олексійович Соломка мене вчора допитував, чому я низько оцінив семінар. Я його оцінив на 4 бали за 5-бальною системою.
Ну, це мій... Я художник, я так бачу. Я не повністю виклав свої думки у своєму виступі, і не зовсім мені деякі виступи не зовсім розкрили тему, я б так сказав. Ту, яку я задав їм директивно. Uh-huh. Можливо, потрібно відступити від директивних завдань на семінари. Я хочу семінари в іншому форматі проводити. Якщо це вийде, значить, будемо експериментувати. Поки що ми проводимо по сценарію, напрацьованому в Жолярському крузі. Поки що. Але є певні задумки творчі на майбутнє. На майбутнє. Ми спробуємо. Хочу нагадати глядачам, що вже сказав Ігор, що у Фейсбуці він переглядав пряму трансляцію. Там є два посилання, ви можете переглянути їх, одне протягом 30 днів, а інше буде доступне назавжди. Це, значить, повністю вся конференція від початку, де Юрій Михайлович виступав, і до кінця. Тому переглядайте Facebook-сторінка ПАВІК. Ігоре, ще раз продовжимо. Значить, по вашим враженням, ви були більшу частину не на семінарі, а на вулиці, правильно? Ви бачили виступ хору, ансамбль жіночий, так? Не просто бачив. І чули, і спілкувалися, ще й привозили, ми знаємо. І привозили, і відвозили. Дівчата завелися. Це був така родзинка, да? Тобто всім сподобалось. Я бачила, що... Скажем, це одна з родзинок була, тому що і ви, Вікторія, були в нас на семінарі, ви також були для нас родзинкою. Дуже приємно. Вже традиційною. Так, да, вже традиційною. І хор, дівчата також, як і самі отримали задоволення, так і для нас зробили задоволення. Тому що, скажімо так, як пасічники, вони такі направлені. Вони йдуть або до медогонки, або до воскотопки, або до воску. Рамки, вулики їм швури наділи. Ми їх трошки розвеселили, тому що були не тільки пасічники, були дружини пасічників, були діти пасічників і були самі учасники, яким теж хотілося чогось для душі. Тож, знаєте, як станки, а тут от для душі. Тому я в цьому плані я вбачаю дуже великий позитив, що ми, як організатори, прийняли таке рішення і зробили свято. І буфет прекрасний, і всі, хто приймав участь в харчуванні відвідувачів, все на найвищому рівні. Дякуємо компанії «Містер Кейтерінг» на правах реклами озвучимо. А також скажемо про те, що був благодійний збір. Була благодійна. Наш колега з дітьми напекли багато кексів, приготували дуже смачні тістечка, медовики і так далі. І дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Хочу сказати, що збирали ми на тепловізор для мобільної вогневої групи нашої черкаської. І назбирали на сьогоднішній день 15 618 гривень. Підтверджую вам. Тому ще є куди збирати, якщо ви нас чуєте, бачите. Під цим відео буде ще карта і посилання на Монобанк. І ви можете ще доєднатися, бо все ж таки ціль у нас є, а вона 40 тисяч гривень коштує цей тепловізор. Дякуємо всім за прийняту участь. Дякую Юрію Михайловичу, що він підтримав. Ви передавали дівчата і хлопці. Вони, до речі, були на заході також і підходили, і приймали участь. Запитання до вас. Чи змінилося ставлення з боку засобів масової інформації до виставки? Порівнюючи з минулої виставки. На жаль, так як і минулого разу, ми зіштовхнулися з тією ж ситуацією, що чомусь в засобах масової інформації таке міроприємство, яке має всеукраїнський масштаб, збирає тисячі людей, чомусь не цікаво нашим ЗМІ. Ми не можемо цього зрозуміти, чому це так. Я думаю, що після третьої, п'ятої виставки вони зрозуміють, що вони не праві і з'являться все-таки. Але то таке. Дякуючи блогерам, маючи можливість вже зранку, за те, що нам додали годину життя плюсом, я вже переглянув деякі відео і бачу, що блогери
змогли прибути на нашу виставку. Деякі з запізненням, але щиро вдячний їм за те, що вони висвітлили її. Показали людей, які приймали в ній участь, і вже маємо відгуки. На жаль, там багато коментарів, які я передивився, про те, що то ціну не показали, то ще щось, то те щось. Я знаю, хай би приїздили. Я щиро хотів би просто подякувати цим людям, які втратили свій час, свої фінанси. І для нас, для тих, хто не може щось побачити, знімаються відео. Я не розумію тих людей, які ще виставляють їм претензії. Вони просто молодці. Я щиро, хлопці, вам вдячний, що ви допомагаєте тим, хто не зміг з якихось причин бути на виставці. Основну причину я можу озвучити, більшість це. Багато молодих хлопців, на жаль, не можуть передвигатися вільно по Україні в тій ситуації, яка зараз є. Чи було тепер більше учасниць жінок, чи ні, на виставці? Дійсно, гарне запитання. Як і минулий раз, їх було ще більше. Це мрія Юрія Михайловича, щоб в бджільництво приходили жінки. Не знаю, з чим це пов'язане, але... Я можу пояснити. Він пояснить, але дуже багато учасниць і професійних. Навіть коли Гадяцький університет, хотів сказати, ну не школа точно, а училище. Було 4 представниці, це також прикраса цієї виставки. Багато жінок, які вже розбираються доволі гарно в бджільництві. Ну, на жаль, вимушено. Чоловіків на війні, і їм приходиться цим займатися. Ми з цим стикаємося. Кооператив «Павік» якраз працює над тим, щоб допомогти жінкам працювати як можна легше на пасіці, полегшити їхню працю. Так що це було. Дякую за відповідь. Будь ласка. Юрій Михайлович, ваше заключне слово? Заключне слово. Ми задоволені. Відвідувачі задоволені, учасники задоволені. Що ще можна додати? Можна додати до наступних виставок. Дай Боже нам поширювати цю традицію і залучати більше людей молодого віку. На жаль, молодих недостатньо для того, щоб... А галузь потребує молодої крові. Ми надіємося, що будуть приходити з дітками, будуть приходити з сім'ями, будуть приходити відпочивати на нашу виставку. Не тільки працювати, а й відпочити. На все добре, до наступних зустрічей.